Будемо говорити про табори в області, які готові приймати охочих до відпочинку і оздоровлення, і про те, хто може претендувати на пільгове оздоровлення. Спілкуватимемось ми із головною спеціалісткою відділу з питань персоналу та правового забезпечення Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Наталією Маївко. Добрий вечір. Тож, пані Наталія, які діти можуть претендувати на пільговий відпочинок і оздоровлення? Відповідно закону України про оздоровлення та відпочинок, де чітко зазначений перелік дітей пільгових категорій, право на пільгове оздоровлення мають діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти загиблих військовослужбовців, діти учасників АТО, діти з інвалідністю, діти з багатодітних, малозабезпечених сімей, діти, які опинилися у складних життєвих обставинах, талановиті, обдаровані діти, відмінники навчання. Ці діти мають право оздоровлюватися один раз впродовж поточного року. Поясніть, будь ласка, ще різницю, між в яких таборах є можливість тільки відпочинку, в яких тільки оздоровлення, а можливо є такі, в яких і відпочинок, і оздоровлення. Дивіться, в нас працюють, як вже зазначали, 4 позаміських заклади оздоровлення та відпочинку позаміських, в яких суто діти перебувають 21 день, це отримують послуги оздоровлення. Але є такі заклади, які приймають дітей на 14 днів, це відповідно закону про оздоровлення і є відпочинок. Але в нас іще є такі табори з денним перебуванням, які працюють при закладах освіти. В цьому році також планується в нас ще один наметовий табір, це в місті Хмельницькому. Щодо позаміських закладів, це в нас табір «Чайка», як вже говорили, Департаменту освіти, науки Хмельницької міської ради в село Головчинці. Позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Калинівка» Староостропільської сільської ради. Дитяче містечко «Джерельце» акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» та позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Еколен» санаторію «Лісова пісня» село Врублівці, Кам'янець-Подільський район. Були якісь особливості набору персоналу от в цьому році у ці табори? У зв'язку із карантинними обмеженнями діють нові санітарні норми, відповідно яких кожен керівник закладу їх має дотримуватися і діяти згідно вимог тільки чинного законодавства. І хто ще перевіряє, наприклад, кількість проживання дітей в одній кімнаті? Ми чули, що має бути не більше 3. Хто це контролює? Дивіться, в нас 26-28 травня було здійснено обстеження усіх дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, які планували і вже розпочали свою роботу в цьому році, робочою групою, до складу якої входили представники Держпродспоживслужби, головного управління надзвичайних ситуацій, управління Держпраці, Хмельницьстандарт, метеорологія, департаменту охорони здоров'я. Відповідно, кожен структурний підрозділ до своїх повноважень перевіряв усі заклади згідно чинного законодавства, яким чином вони мають діяти. Ви на початку розповіли, які діти можуть претендувати на пільги. От скільки в області таких дітей? На сьогодні в області нараховується 72,5 тисячі дітей, що майже становить 40% від дітей шкільного віку, а їх в нас близько 129 тисяч дітей. Ще поясніть, будь ласка, для батьків там, чи для родин – це пільговий відпочинок. Це означає безкоштовний чи це означає дешевше? Дивіться, якщо говорити про оздоровлення суто батьків, якщо, скажімо, діти належать до пільгових категорій, це є суто безкоштовне оздоровлення. Які кошти і в яких бюджетах закладені для от пільгового оздоровлення, безкоштовного для родин? В нас в області діє обласна програма оздоровлення та відпочинку дітей на період 2022 року, в рамках якої передбачено на оздоровлення саме дітей пільгових категорій в цьому році – це 5 мільйонів 979 тисяч гривень. Крім коштів обласного бюджету, в нас ще в наших усіх районах, містах обласного значення передбачено, територіальних громадах передбачено своє фінансування.
В цьому році в них фінансування становить 22 мільйони 197 тисяч. Також планують залучити наші міста обласного значення, територіальні громади, райони, позабюджетні кошти. Це кошти спонсорів, меценатів або інші кошти, які не заборонені законодавством. Ці озвучені вами суми, чи дають вони можливість забезпечити потребу у безкоштовному оздоровленні всіх дітей, які мають право? На жаль, не дають. Чому? Тому що все залежить все-таки від вартості путівки. В кожному закладі оздоровлення та відпочинку є своя сума, де чітко зазначено, скільки вони передбачають на харчування, скільки на відпочинкові послуги і так далі. На жаль, всіх дітей охопити послугами оздоровлення, відпочинку неможливо, тому що кошти виділяються не досить такі великі. А поясніть тоді, будь ласка, як же тоді і хто визначає, хто може відпочивати в цьому році, хто, можливо, в наступному, чи є якась черга, взагалі, за ким оце от остаточне рішення, хто поїде на відпочинок, хто ні? Взагалі-то рішення приймають особисто батьки. Чи будуть вони відправляти свою дитину на оздоровлення, чи не будуть. Але кожна дитина має право на оздоровлення і відпочинок, тому дітей обмежувати в цьому не можна. Звичайно, за кошти обласного бюджету ми плануємо закупити 572 путівки. Це невелика кількість, але на ці кошти, які нам виділені з обласного бюджету, ми плануємо закупити 309 путівок в заклади оздоровлення, які розташовані в межах Хмельницької області, та 263 путівки в заклади, які розташовані на узбережжі Чорного моря. Є в нас черговість, згідно якої встановлюється черга в районах, містах, територіальних громадах. Батьки, опікуни або особи, які їх замінюють, пишуть заяви про те, що їхні діти потребують оздоровлення. І відповідно до цієї реєстрації заяв в журналі реєстрації встановлюється черговість направлення дітей на оздоровлення. Тому що, звісно, ми не можемо, ні ми, ні наші громади, ні структурні підрозділи не можемо охопити всіх дітей послугами оздоровлення і відпочинку. Куди звертатись батькам, якщо вони знають, що або якщо вони не впевнені, чи вони належать до пільгової категорії, чи ні. Словом, куди звертатись, щоб перевірити цю інформацію і зрозуміти, чи є у них шанс, у їхніх дітей, на оздоровлення і на відпочинок в цьому році? Так, їм потрібно, батькам потрібно звертатися до управлінь праці соціального захисту за місцем реєстрації, або до наших структурних підрозділів, до компетенції яких належить питання оздоровлення та відпочинку дітей, і вже суто на місцях вони вже скажуть, подивляться, чи належить їхня дитина до пільгової категорії, чи не належить. Але я думаю, що батьки в основному знають, там, чи дитина в них якої категорії, талановита, там, скажімо, відмінник навчання і так далі. Тому вони вже беруть з собою відповідні підтверджуючі документи, і з цими документами вже йдуть до наших колег на місцях, де вони зареєстровані. Ще до кінця липня вони можуть принести заяву для того, щоб потрапити на оздоровлення на серпень місяць. У нас ще є кошти державного бюджету. Нам дають путівки в Артек, який знаходиться в місті Києві, і Молода гвардія, який знаходиться в Одесі. Тобто кожних три тижні в нас, знову ж таки, невелику кількість нам дають путівок, але діти пільгових категорій направляються на оздоровлення у ці заклади.